Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий підписати мирну угоду з талібами в Афганістані, якщо будуть дотримані умови тимчасового перемир'я між сторонами. Раніше в лютому обидві сторони оголосили тиждень зменшення насильства. Якщо перемир'я дотримують, згодом його закріплять мирним договором, який може закінчити для США цю війну. В Афганістані нині перебуває понад 12 тисяч американських військових. Афганські ЗМІ повідомляли, що за останні два дні таліби здійснили кілька невеликих нападів на пункти пропуску, укомплектовані афганськими військовими і поліцейськими. Державний секретар США Майк Помпео 21 лютого заявив, що США та таліби ведуть переговори з метою сприяння політичному врегулюванню для припинення конфлікту в Афганістані та зменшення присутності США в регіоні. Біля супермаркету в одному з міст італійського регіону Ломбардія виросла величезна черга. Це одне з місць, де влада ввела карантин через зростання кількості хворих на коронавірус. Інфікованих в Україні понад 150, померло 3 особи. Це невелике містечко Кордон. Вулиці його порожні. Найбільше постраждали регіони Ломбардія і Венето. В'їзд і виїзд звідти обмежено. Уже повідомляється про великі черги в магазинах і нестачу продуктів. У Мілані закриті школи й університети. Вищі також не працюють у всіх постраждалих регіонах. Введено заборону на масові заходи. У Венеції в неділю ввечері припинили знаменитий карнавал. Показ колекції Джорджо Армані в рамках фінальського тижня моди провели в порожньому залі без глядачів і преси. Тим часом в Ізраїлі підтвердили вже другий випадок зараження. Вірус виявили у двох пасажирів, евакуйованих із круїзного лайнера Diamond Princess. Крім того, стало відомо, що позитивний результат на COVID-19 дали аналізи кількох південнокорейських туристів, які нещодавно відвідували Єрусалім. Іран офіційно підтвердив 15 нових випадків зараження. Загальна кількість хворих зросла до 43 осіб, а померлих в Україні вже 8. У Тегерані й деяких інших містах закриті школи і скасовано спортивні заходи. З Іраном уже закрили кордони Туреччина і Вірменія, призупинивши авіа і дорожні сполучення. На такі кроки також пішли Афганістан і Пакистан. У Південній Кореї рівень загрози у зв'язку з коронавірусом підняли до найвищого – червоного. Нових випадків в Україні вже 161, тобто загальна кількість хворих перевищила 760 осіб. Померлих 7. Понад 110 випадків виявили серед послідовників релігійного руху в місті Тегу. 특히 대구의 경우 검사 결과 나타나는 확진. Особенно в Тегу очень много подтвержденных случаев. Если мы не остановим распространение в районе Тегу, то будет очень большая вероятность, что передача вируса начнется по всей стране. У Китаї ж офіційно захворілих близько 79 тисяч, померлих від вірусу більше ніж 2600. Проте передбачається, що дані можуть бути сильно занижені. Тим часом влада КНР дозволила людям, що не мають симптомів зараження на COVID-19, виїжджати з міста Ухань. Його першим закрили на карантин через спалах захворювання близько місяця тому. Юні учні б'ються один з одним та зі своїм наставником. Сігеру Аокі – майстер кендо 8-го дану. Викладає це бойове мистецтво японським дітям понад 40 років. Але скоро 70-річний майстер зніме захисну екіпіровку фехтувальника і візьме в руки олімпійський вогонь. 12 травня факел прибуде до Фукуоки, де живе Сігеру. Одного разу чоловікові вже доводилося побачити естафету олімпійського вогню. Тоді йому було 14 років. Японія приймала літні ігри 1964 року. В тот день учитель сказал нам: «Вы больше никогда не увидите олимпийский факел, поэтому внимательно посмотрите на него». Я очень хорошо помню это событие. Учитель помилився, і тепер Сігеру сам стане факелоносцем. Але цієї честі передували довгі роки тренувань і вдосконалення майстерності. Зайнятися кендо Сігеру вирішив за порадою мами. Потім пішов працювати в поліцію, де цей вид спорту внесено до навчальної програми. Отримати 8-й дан було нелегко, але Сігеру впорався. Когда я прошел аттестацию, то словно летал в облаках. Невозможно описать это чувство. Я был безгранично счастлив. Весь мой упорный труд окупился. Кендо походить від стародавнього японського мистецтва володіння мечем кендзюцу. У них однакова філософія – удосконалювати душу і тіло, розвивати сильний дух, цінувати честь і ввічливість. Служити державі та всьому людству. Деякі шанувальники кендо виступають за внесення цього бойового мистецтва до програми Олімпійських ігор. Але Сігеру вважає, що в кендо свій шлях.
Люди будут воодушевлены, если кендо станет олимпийским видом спорта. Но в этом будут и плюсы, и минусы. Естафета Олімпійського вогню літніх ігор у Токіо стартує 12 березня і триватиме до 24 липня. У цей день почнеться Олімпіада 2020.